Друзі, ми продовжуємо ефір «Файного ранку». Якщо ви возите пігулки в авто або тримаєте їх в холодильнику, ви ризикуєте своїм здоров'ям. І сьогодні ми взяли до уваги актуальну тему, як зберігати ліки в спеку. І, звісно, що має бути в літній аптечці. Про це ми поговоримо із лікарем-педіатром Ольга Колтунова у нас в прямому ефірі. Доброго ранку. Доброго ранку. Ну, дивіться, насправді, така важлива тема, я би сказав, для всіх нас. Того, що ми справді не маємо гадки, що має бути в літній аптечці, а що немає. Всі думають, от якщо це ліки, то вони і весною ок, і в літі ок, і так далі. А от загалом, які особливості літньої аптечки? Особливості літньої аптечки обумовлені перед тим потребами. Оскільки влітку найчастіше люди потребують ліків для лікування шлунково-кишкових захворювань, тому комплектувати потрібно відповідно саме потреб захворювань, які виникають в літню пору. Тобто обов'язковою відмінністю, назвемо відмінності літньої аптечки, це є те, що мають бути засоби для перорально регідратації. Тобто засоби, які ми розводимо на водичку з мікроелементами і вживаємо при обезводненні, при діареї, при блювоті. Також це протиблювотні препарати обов'язково мають бути, протидіарейні і антимікробні засоби для кишечника, для того, щоб швидко ліквідувати якусь літню кишкову інфекцію. Тобто це є обов'язковим засобом. А також пробіотики, бактерії для швидкого відновлення мікрофлори. Доцільним є ще також ферменти для перетравлення їжі, тому що влітку, як правило, шашлики на природі, фрукти, все є не дуже правильне харчування може бути періодично, тому доцільним є ще і ферменти для перетравлення їжі. Наступним, що ще я би хотіла так зауважити, це є препарати для серцево-судинної системи. Люди дуже часто, навіть зараз молоді, скаржаться на те, що ноги набрякають, втомлюваність велика, тому треба включити обов'язково в аптечку такі препарати, як венотоніки. Звичайно, вони так миттєво не діють, як фермент, наприклад, але все рівно, якщо людина має схильність до захворювань венозної системи, лімфатичної системи, бажано все-таки проконсультуватися з лікарем і включити в літню аптечку саме такі препарати, як венотоніки та препарати для розрідження крові. Це дуже актуально для людей також серцево-судинними захворюваннями, але вони їх повинні приймати на протязі року, але все-таки ми пацієнтам нагадуємо, що літом це є обов'язково препарат, який має бути в аптечці. Препарати на основі аспіріну. Наступне, що ще хотіла виділити, вже це спільна риса і зимової аптечки весняної, це жаропонижаючі препарати. Тому що теплові удари влітку, особливо в дитячому періоді, вони є дуже частою проблемою і викликають нездужання. Тому обов'язково жаропонижаючі, обезболюючі препарати також мають бути в аптечці літнього формату. Засоби від укусів. Також мазі, які обезболюють і прискорюють загоєння ран. Тому що літом високий травматизм, особливо дитячий. Тому необхідно мати також мазі для кращого відновлення, а також від опіків пантенол. Обов'язково, тому що влітку це є також проблема номер один. Діти і дорослі, довго перебуваючи на сонці, не відчувають, що вже їм пора в тіньочок. І мають проблеми потім з захворюваннями шкіри в вигляді опіків. Такі, напевно, що базові відмінності. А от якщо ми збираємося в подорож, їдемо в подорож своєю машиною, і зараз спека, насправді, скажіть, чи доцільно загалом насамперед тримати ліки в аптечці в машині? Чи можливо це мають бути якісь, міні-холодильники, спеціальні якісь, виділені такі там, чи контейнери, чи так, для ліків, чи це таке має бути? Насправді ліки не рекомендують в машині зберігати взагалі.
Тобто, якщо це є поїздка, то ліки треба просто транспортувати, ну, ні, без холодильника, тому що це також є неправильно. От, і ліки просто, коли ви виходите з машини, бажано медикаменти також виносити з собою, якщо на довший час ви кудись подорожуєте. Звичайно, можна передбачити таке, як купівлю медикаментів в іншій аптеці, тому що дуже висока температура. Ну, зазвичай є кондиціонери в машині, тому тут такої, скажімо, нагальної, тобто під час їзди, скажімо, працює кондиціонер. Якщо працює кондиціонер, тому ліки, які повинні зберігатися до 24 градусів, їм такої загрози немає. А вже от якщо машина без кондиціонера, і якщо ще ви забули, наприклад, ліки в машині, пішли десь на 2-3 години, машина перегріта, звичайно, ліки зіпсуються. Угу. Тому це треба вважати на таке. Або ж, от навпаки, є такі водії, от, які купили аптечку собі у машину, а так і ліки зберігаються там вже рік-два, а потім думають, о, так в мене там десь активоване вугілля в аптечці, я його не беру. Ну, це насправді неправильно, не можна. Так, не можна вже споживати після цього. От, згадав я про холодильники. От, я насправді думав, ви зараз спростуєте, я так думаю, от, це або підтвердите. Про холодильники, так, взагалі, заборонено, в принципі, не рекомендується. От, стосовно машини, думаю, такі, можливо, там невеличкі холодильники, так, щоб там була якась температура, якась окрема, от, і туди ми поставили ліки. Бо, наприклад, якщо вдома, у нас в холодильнику і м'ясо, там, ковбаси, там, йогурти, салати, то це от, не рекомендовано. А от чи є, можливо, все-таки ліки, які можна в холодильник вдома поставити? Тому що, я думаю, що більшість людей такі роблять, от, в холодильник ставлять. Звичайно, так. Практично всі супозиторії, вони йдуть на масляній основі, всі мазі лікувальні, вони всі вимагають зберігання від 2 до 8 градусів. Тобто це є однозначно має бути виділена певна місцина в холодильнику, суто для медикаментів, яка буде герметично закрита і зберігати там отакі от лікарські форми, як мазі, супозиторії. І, крім того, сиропи для дітей також рекомендовано зберігати, вже якщо люди придбали ліки, відкрили сиропчик влітку. Бажано все-таки його зберігати в холодильнику, оскільки це є з підсолоджувачами, там дуже багато можуть мікрофлори розвинутися в період високих температур впливу. Тому сиропи, якісь трав'яні такі екстракти, які не мають спирту, бажано зберігати в холодильнику все-таки. Антибіотики також бажано зберігати в холодильнику і обов'язково пробіотики зберігати в холодильнику. Тобто мікрофлора в капсулах, вона взагалі по стандартах, вона має продаватися тільки в аптеках, де є холодильники обладнані, транспортуватися в холодильниках і зберігатися в холодильниках. Тому всі препарати для шлунково-кишкового тракту, пробіотики – це холодильник однозначно. Угу. А от скажіть, будь ласка, на вашу думку, найбільше поширені помилки при зберіганні ліків? От, влітку. Так, влітку саме. От чого найбільше допускається? Яких помилок люди допускають у зберіганні? Так, дійсно, буває, що люди ставлять в холодильник ліки, які не потрібно ставити в холодильник. І буває, навіть в морозильник ставлять. От, морозильник? Так, щоб вони... Це на зиму? Так. Ну, бувають різні казуси. Тобто, обов'язково, ну, найбільша, мені здається, помилка – це те, що люди не читають інструкції. Тобто, саме перше, це треба прочитати все-таки інструкцію, щоб знати, які препарати, де треба зберігати. Другий момент, дуже часто залишають препарати на сонячному світлі. Це є також дуже неправильно, тому що під прямими сонячними проміннями дуже швидко псуються медикаменти, як таблетовані, так і рідкі форми. Тому це обов'язково має бути темне місце і прохолодне. Тобто оптимально для зберігання ліків, якщо не вказана температура від 2 до 8 градусів, це є темне прохолодне місце, куди не потрапляє сонечко і де відносно є от та температура від 20 до 24 градусів, ну, по максимуму. Ось. І дуже часто люди
тримають лікарські форми довше, тобто перетерміновують. Тобто є кожен препарат, це особливо це стосується суспензій і сиропів. Тобто, якщо є вже відкритий флакончик, він має певний термін зберігання. Його не можна тримати там довше, ніж написано, там 14 чи 20 днів, тобто на курс лікування. Тобто, як правило, це 2-3 тижні відкритий флакон. А люди тримають, зберігають в холодильнику якраз. От вони подавали, наприклад, 2-3 дні, їм стало легше, вони закрутили, поставили в холодильник. Кажете, от знаєш, от, а Галю, йди по мій холодильник. О, слухай, якийсь пропосол знайшла. А тебе горло болить? Слухай, ну рік пройшов, ну нічого, на. Є таке, до речі. Так, є таке. Тобто це перетримування відкритих форм медичних засобів в холодильнику, думаючи, що вони будуть далі придатні, а насправді це можна досить сильно нашкодити своєму здоров'ю, тому що ліки все-таки відкриті, вони окислюються, вони втрачають свої лікувальні властивості і ще, крім того, можуть набувати якихось таких шкідливих впливів на здоров'я. От загалом зустрічав, чув насправді думку від лікарів про те, що все-таки ліки готують із запасом, щоб можна їх трішки пізніше використати. Там, наприклад, на 2 тижні і не пізніше. От, хочу зараз поговорити про ліки, які вже начебто їх треба викинути, так, бо термін їх придатності вже вийшов. Що ви можете сказати про ту категорію людей, які все-таки споживають? От, наприклад, купили ліки, не використовували, вони опечатані, а потім от вони їх використовують, хоча термін придатності вже їх вийшов. Ні, однозначно цього робити не можна, тому що... Навіть якщо 2 тижні, день, 3 і так далі, не можна. Я не рекомендую цього робити, тому що все-таки фармакологія, наука досить точна, і якщо воно все прораховано і є відомі зміни лікарської речовини, тому цього не варто робити в жодному разі. Я не рекомендую. Треба викинути в сміття і забути, що вони вас були. От, і читав таке от в інтернеті, зараз знову ж таки спростуєте чи підтвердите, що от коли ти їдеш в спеку в подорож і береш собі антибактеріальні вологі серветки, вони тобі нічого не допомагають в подорожі. От люди начебто купують їх, так, після того витирають руки і обідають, вечеряють, снідають, і після того і всякі кишкові захворювання в них виникають. Звичайно, після так. цього. Тобто ці серветки вони не допомагають, а навіть антибактеріальні. Звичайно, це є такий міф, тому що вологі серветки це максимум, що можемо зробити, це забруднення просто якесь зняти, таке, коли немає води. Але, звичайно, мити руки потрібно під проточною водою з милом для того, щоб змити велику кількість бактерій. Тому що ніякий антибактеріальний лосьйон не допоможе так, як просто звичайна вода з милом. І це дійсно дуже велика проблема, бо люди потім, так як ви кажете, отримують такі отруєння саме через те, що на руках величезна кількість мікроорганізмів, салфетка вона не може ні адсорбувати токсини, ні зменшити кількість розмноження бактерій. Бактерії собі протерли, і бактерії, як були, собі там так і лишились і продовжують далі успішно розмножуватись. Тобто це таке трошки якби самообман. Я вам дякую, що ви завітали до нас в студію «Файного ранку». Дякую, що ви розповіли про те, що має бути в літній аптечці, загалом, як потрібно зберігати ліки в спеку. У нас в прямому ефірі «Файного ранку» Оля Кутунова, лікар-педіатр. І бажаю вам хорошого та вдалого дня.